а осень была такою. А осень была такою ніжною, манила зорями, ва була танцем, в піснях оспівана, була царівною, мережана золотом, ткана багрянцем. А осінь була такою привітною, втішала сонечком, лагідним дотиком, була, мов айстра, пишно розквітлою, та з барвами гралась, мов з рудим котиком. А осінь була такою розкішною, стелила тумани, сяяла мріями, була чарівною, пестила віршами, трусила спогади, пахла надіями. А осінь була такою завзятою, навколо сіяла красу і принади, була на щастя і радість багатою, та сипала рясно з небес зорепади. А осінь була такою красивою, цілована палко, диво стожарами, голублена місяцем і сяєва зливою, сміхалася ніжно, полунячи чарами. А осінь була такою милою, шовкові куси вплітала золото, була веселою, надто звабливою, на серці світло від неї і солодко. А осінь була такою доброю, ще гріла посмішкою своєю щирою, стеляла землю із листя ковдрею, була я з нею дуже щасливою. А осінь була такою.